Вже більше місяця центр надання адміністративних послуг Ужгородської міської ради працює в новому приміщенні. Розташоване воно на першому поверсі будівлі міської ради, де до цього пройшла повна реконструкція під потреби адмінустанови. Комфортні дивани, куток для малечі, потреби для людей з особливими можливостями. Все це можна побачити в Ужгородському ЦНАПі. Саме облаштування центру надання адміністративних послуг, на що ми найбільше звертали увагу при реконструкції самого ЦНАПу і реєстрації місця проживання – це актуальне питання на цілу Україну. Сьогодні центр надає ужгородцям 272 адміністративні послуги. Як зауважила керівник, за день працівники ЦНАПу обслуговують в середньому 300 людей. Ця кількість в майбутньому стане більшою, адже центр очікує на збільшення кількості надання послуг. Вирішується питання щодо видачі закордонних паспортів, це послуга міграційної служби і послуги МРЕМ, реєстрація транспортних засобів, видача прав посвідчень водія. Процедура оформлення документів громадян досить проста. Відповісти на будь-які питання відвідувачу зможуть працівники на рецепції. Тут діє електронна черга, яка мінімізує так звану живу чергу, тож люди її практично не відчувають. Своїми враженнями від роботи центру відвідувачі діляться із задоволенням. Я думаю, дуже зручно і дуже на достойному рівні, як на мене, тому що гарний ремонт, гарне обслуговування, всі привітні і можуть надати як хорошу консультацію, роз'яснення. Думаю, що це дуже зручно і думаю, що за такими центрами майбутнє, тому що більшість всяких таких от бумажних справ повинно би передаватися в такі центри. Мені документи зробили, все так, як треба. Дуже хорошо, акуратно працюють. Побачили роботу Ужгородського ЦНАПу і представники міст та об'єднаних громад області. В рамках навчань та обміну досвідом започаткована проектом розробка курсу на заміщення місцевого самоврядування в Україні. У підсумку у гостей залишилися приємні враження роботи центру, а дехто навіть намагатиметься перейняти окремі новації.